Слава Україні! Сьогодні говоримо про вибори у Польщі. З нами на скайп-зв'язку Мар'ян Лопата, політолог. Мар'яна, вітаю. Скажіть, будь ласка, як ці вибори вплинуть на Україну? Ці вибори навіть можуть принести дуже великі позитивності. Ще до виборів не зможе, навіть якщо вона виграє ці вибори, провести достатню кількість депутатів, щоб одностайно здійснити і зробити коаліцію, так, і одностайно сформувати просто уряд. Так, тому вони для цього потребували ще одної партії, таку партію коаліційну, вони розглядали конфедерацію на чолі з Корвіном Мікке, який займає чітко антиукраїнську позицію, і це був би навіть більший би негатив, якби конфедерація війшла би в таку коаліцію, ніж би якби війшла якась інша партія. Тому, по великому рахунку, враховуючи всі коаліційні потенціали обох блоків, по великому рахунку, тобто і правосправливості конфедерації, і опозиційного до них блоку, який складається з громадянської платформи третього шляху, а також польської народної або селянської партії, нам набагато вигідніший буде коаліція власне другої партії, власне тих других партій, тому що, по-перше, в нас вже потенціал наших взаємостосунків, дуже добрих взаємостосунків з ПІС частково вичерпався через, по-перше, неврегульовані аграрні питання, а по-друге, через деякі ускладнення взагалі в загальному відносини між Польщею та Україною, оскільки останнім часом Польща задекларувала, особливо прем'єр-міністр Моравецький задекларував, що вони не збираються вже потім постачати жодних військових озброєнь до України, принаймні тих, що є в наявності у Польщі, тобто своїх власних вже не будуть постачати. По великому рахунку, ПІС відіграв дуже важливу роль на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році. Але зараз, я би сказав, що навпаки, для України така коаліціяда, яка вимальовується, вона є набагато кращою, ніж попередня. Ніж, якби, наприклад, відверто проросійська конфедерація та ПІС би вступила в коаліцію, створили б уряд. Оскільки конфедерація в будь-якому випадку блокувала будь-яку допомогу Україні, і це могла би, до речі, бути як одна з можливих умов вступу конфедерації в коаліцію з ПІС, якби, звичайно, конфедерація набагато більше голосів би отримала, то підтримка України буде обмежена. Це могла б бути їхня реальна політика, і ПІС мав би на неї зважати для того, щоб втримати більшість. Так, насправді, по великому рахунку, ця коаліція, що вимальовується, вона є набагато кращою за та, що могла би бути між конфедерацією та ПІС. Не секрет, що конфедерація – це така проросійська партія. Як вона шкодить Україні і чим загрожує, окрім того, що блокує постачання зброї і допомозі Україні? В тому, що, звичайно, що ПІС, вони, по великому рахунку, частково вичерпали свій потенціал допомоги Україні, і вони вже почали останні місяці спекулювати на тому, що ми все-таки маємо захищати польські національні інтереси понад усе. Це не означає, що, наприклад, громадянська платформа і ПСЛ, чи і третій шлях будуть ставити українські інтереси над польські. Такого не буде. Але, звичайно, що ці партії в своїй спроможності допомогти в Україні будуть нічим не поступатися, наприклад, цій же ПІС. Особливо, хоча ПІС, я кажу, що відіграв дуже добру і значну роль, особливо на початку російського вторгнення в Україну, оскільки це є перша де-факто держава, що приймала наших біженців, і це перша держава, що давала, звичайно, крім США і Великої Британії, що почала давати масову військову допомогу Україні. Зокрема, було і минулого року, це було і 300 танків, та 72, які вони дуже швидко нам передали, і багато іншого. Тобто тут можна пораховувати багато. Україна є дуже великою в підтримці України минулого року. Але є моменти, коли такі відносини
вже починають вичерпуватися, і от вони якраз вже вичерпалися протягом останніх передвиборчих місяців. І, можливо, навіть це, оці, насправді, ця напруженість у відносинах між Україною та Польщею протягом останніх півроку, вона зіграла негативну роль для подальшої підтримки ПІСу в самій же Польщі, тому що багато польських громадян вони побачили, що ПІС може бути і не зовсім консеквентний, і не зовсім вони можуть бути і не зовсім ефективними. Тому вони почали трохи більше почали віддавати перевагу іншим політичним партіям. Але тут треба згадати, що насправді негативну роль в тих виборах для ПІСу і Конфедерації зіграла якраз висока явка у великих містах Польщі. І оскільки, власне, електорат ПІСу, він знаходиться більше в сільській місцевості, а великі міста, як правило, вони голосують за більш ліберальні партії, такі як громадянська позиція чи третій шлях. Тому от висока фреквенція, тобто присутність виборців на великих містах зіграла тут негативну роль для ПІСу. Що ж, Мар'яна, я дякую вам. Все щасливого, Олеже.